Коштів, ну, навіть в такій найближчій перспективі про мільйони гривень я просто не бачу. Тому поки що це велика незручність, я це розумію, але ця незручність тільки під час великих злив. Я просто реально кажу про ті речі, які реальні є. Сотні мільйонів гривень ми зараз не знайдемо ні в обласному, ні в міському, ні в державному бюджеті.